Донором може бути кожна людина. До нас приходять люди з документами, які засвідчують їхню особу. Протипокази – це основне, щоб люди не хворіли гепатитом В і С, не хворіли туберкульозом, іншими вірусними захворюваннями, не переносили травми, операції. За 10 місяців було вже 5600 донорів. Це був мій перший раз, коли я прийшла здавати кров на донорство. Ззаду у мене був швидше, але я не могла його реалізувати через те, що була неповнолітньою. Я хочу дійсно допомогти людям, які цього потребують. І можу сказати, що цей день я прожила не дарма. На протязі 27 років здаю, є донором крові, плазми. Сьогодні 491 раз. Якщо перевести всю мою здану кров в літри, то це вже десь на сьогодні так, літрів 130, може 140. Тому що це чи є врятоване життя. Станція переливання крові завжди нас забезпечує потрібною групою крові. За 11 місяців 2016 року ми витратили свіжозамороженої плазми 75 літрів, ермаси 49 літрів, відмитих еритроцитів 6, майже 7 літрів, тромбомаси 129 доз.